Росіяни перетворюють кримські школи на колумбарії. На стінах дошки з окупантами, а всередині парти, присвячені знищеним на війні російським військовим. Одну з таких встановили у школі Інкермана і присвятили такому собі Дмитру Стадольському, знищеному у серпні на Луганщині. Воювати проти України, в якій народився і виріс, пішов добровільно, а перед тим був українським міліціонером, якого відряджали до Києва на боротьбу з протестувальниками на Майдані Незалежності. Невдовзі після того Стадольський зрадив присязі і в очах свого батька, ветерана КДБ, став взірцевим росіянином. Дима маленький был как-то. Говорит: папа, правда, что в уставе написано «Родину грудью защищать»? Я говорю: ты знаешь, буквально так и написано. 2 раза на Майдан ездил, народ успокаивать, так сказать. У так званих здобутках Стадольського переплюнув Ігор Коноваленко. Він подався до окупаційного війська одразу після окупації Криму. Дістав медалі за війну в Сирії та участь у бійні в Маріуполі. Але знищений був під час втечі росіян з Херсона. У вдячність отримав обклеєну триколором парту у школі Ак'яру. Та навіть після смерті залишився інструментом російської пропаганди, спрямованої на кримських школярів. Встановленням так званих партгероїв опікується кримський осередок партії «Єдина Росія» в особі російських колонізаторів та місцевих колаборантів, які служать росіянам. Акція мала б уславлювати та звеличувати російських воєнних злочинців, щоб на цьому ґрунті виховувати нові покоління гарматного м'яса. Про це ж говорить і окупаційна депутатка Севастопольського парламенту. Чтобы ребята, во-первых, ценили то, что у них есть. Мир, свободу, возможность учиться, учиться на русском языке. Окупаційна влада дедалі активніше перетворює кримські школи на некрополі. Самих лише парт, присвячених ліквідованим російським військовим, упродовж місяця відкрили не менше 5. І це не рахуючи пам'ятних дошок. Меж абсурду немає. І це довів хоча б Сімферопольський залізничний технікум. Дошку, присвячену окупанту Тимофію Перепелиці, встановили поруч з присвятою герою кримців військовому льотчику Аметхану Султану. Натхнення в очах школярів, яких зігнали на урочистості, прослідкувати складно. Але безумовний рекордсмен в уславленні утилізованих загарбників – військова частина у Керчі. Там відкрили цілу пам'ятну кімнату з триколорною постіллю, устеленою квітами, і тумбою, більше схожою на урну для голосування, на якій триматимуть медаль за мужність знищеного на Херсонщині Олександра Краснобаєва. Щонайменше 38 російських військових з Криму потрапили в український полон. Більшість з них, ймовірно, є громадянами України, заявили у представництві президента в Криму. Там також нарахували щонайменше 605 солдатів російської армії, яких поховали на півострові. 460 з них, ймовірно, також були нашими співвітчизниками, які подалися до окупаційного війська. Але справжня кількість може бути більшою, оскільки значну частину поховань окупанти не висвітлюють, додають у представництві. Українська влада та правозахисники закликають наших співвітчизників в окупованому Криму в жодному разі не йти до російської армії, щоб не стати співучасниками злочину Росії. Слід уникати й повісток до так званих військкоматів. Якщо ж незаконного призову уникнути не вдалося, то за жодних обставин не застосовувати зброю. У такому разі ви є жертвою російського воєнного злочину. Як уберегтися і не стати злочинцем, можна дізнатися у покроковій інструкції від представництва президента України в Криму. Вона доступна за QR-кодом на вашому екрані. Окупанти запевняють, що не знають про місце знаходження кримця Фархада Солієва, викраденого більше місяця тому у Ак'ярі.
нині Севастополі. На запит адвоката Едема Семедляєва в окупаційному слідчому управлінні МВС відповіли, що Солієва не забирали до чергових частин Севастополя. Кримінальні справи щодо нього не порушувалися, а слідчі дії не проводилися. Не обирали Кримцеві і запобіжний захід на території міста. Юристка Ліля Гемеджі додає, що про долю Фархада Солієва направили запити до так званого військово-слідчого відділу Російської військової прокуратури, окупаційної прокуратури гарнізону, ФСБ та інших структур. Але звідусіль тиша. При цьому двох викрадачів Фархада Солієва зафіксували камери відеоспостереження. 3 листопада вони вивели 22-річного кримця, і відтоді про нього немає жодної інформації. Мати Фархада Солієва Лінара Сейдалієва вважає, що за викраденням її сина стоять співробітники ФСБ. Крім Фархада Солієва, безвісти зник і його колега Сервер Алієв. Російський військовий погрожував гранатою продавцю у кримській крамниці. Це сталося в місті Яникапу на півночі півострова. Суперечка потрапила на кадри камери спостереження, передає місцевий журналіст «Голосу Криму». З кадрів видно, що окупант спершу штовхався і тягнувся до продавця, а як останній аргумент поставив на прилавок гранату, але швидко забрав її назад і сам ушився.